Друзі, привіт! Сьогодні 2 червня, і ми знаходимось на прекрасному весіллі Остапа та Ілони. І поки ми чекаємо наших наречених, візьмемо інтерв'ю у наших гостей. Друзі, скажіть, чому ми сьогодні тут? Що ми тут робимо? Щоб привітати молодих. Остапа та Ілону. На весілля прийшли? Як звати наречених? Остап і Ілона. Весілля Остапа і Ілони. З нагоди урочистої події одруження мого похресника Остапчика і Ілони. Ми зібралися, щоб відсвяткувати воз'єднання сім'ї Ілони і Остапа. Святкуємо велике свято, коли зібрали дві судьби, Остап та Ілона. Це велике свято для мене, як для друга, і для них це само собою. Все. Ми прийшли на весілля до Остапа та Ілони. Скажіть, будь ласка, коли ви познайомились з нашими нареченими? Сьогодні зранку. Серйозно? Так, аж двічі. Аналогічно. Минулого тижня. Ні, ну серйозно. Чесно. У вас так само? Так. Сьогодні. Серйозно, сьогодні? Зранку. Вчора. Сьогодні, вчора. Ні, серйозно? Після вчора. Вчора? Сьогодні. Серйозно? Так, зранку. Ні, ну чесно. Сьогодні зранку. Вчора. Ні, ну серйозно. Вчора? 3 дні назад. Ні, ну серйозно. Ну правда. Які емоції ви переживали, коли наречені запросили саме вас на весілля? Розчарування. Звичайний стан. Дискомфорт. Ніяких, напевно. Розчаровувались. Вже відчуваю, що грошей нема зовсім. Ну, а вже ж це неправильно. Таке не має бути. Як завжди. Як завжди. Що ви сьогодні подаруєте нашим чарівним молодятам? Чашка. Не святкує. Ну, не 30 гривень, напевно. Носки. Чорні? Так. Класика. Так, це завжди. Носки. Які? Чорні? 30 гривень. Я не знаю. Як ви можете описати нашого нареченого? Зелений, сильний, прикольний і вухастий. Він тобі подобається? Та звісно, всі мужчини сильні, прикольні. Ти як до нього відносишся? Позитивно. Як він виглядає? Великі очі, маленькі вуха, кремезний мужчина на Вірсюка, дещо похожий. Не дуже красивий. Він тобі не подобається? Ні. Але дуже добрий. Милий. Без слів. Він тобі не подобається? Абсолютно. Ні. Не імпонує. Зелений чоловічок такий. Як він виглядає? Повненький такий. Подобається тобі? Вуха такі в нього прикольні дуже. Ну, подобається? Так, да, подобається. Задом стану. Подобається. Такий, як в мене, коли я задом стану, в мене теж такий. Подобається. Але він тобі подобається, так? Ні. А можна матюкатися? Можна характеризувати його якось так. Ні, ну якщо серйозно, то мені подобається. Тільки. Подобається? Так, не можу тати, схожий трохи. Ну я якось не особо його фанат. Красивий, мужній, простий. Він тобі подобається? Дуже. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей нашим молодятам у подарунок? Віталік Середа. Я. Він такий, він реально може? Він, так. Він. Серйозно? Так. Катя. Ти можеш, так? Катя! Ой, важко сказати, кандидатів багато. Прізвище я конкретно за що? Я вважаю, що це, напевно, буде Косюк. Назар. Дружба! Прізвище ім'я? Віталік, сер. Ігор Косанді. Як молодята збираються назвати свого первінця? Роксолана. Хуаніта. Хуаніта. Саваш. Хуан Педро Іглесіас. Хуаніта, Дон Педро. Роксолана, Кончіто. Кончіто. Кончіто, Хуліо, Іглесіас. Куди наші наречені збираються поїхати на медовий місяць? Миколинськ. Тут класно. Так, тут класно, дійсно. Миколинці. Миколинці? Класно? Дуже. Чому? Ну, тільки навіть через цей ресторанний комплекс. Пиво, пиво. Через пиво. Пронятин. Там класно? Не знаю. Пристівці. Там класно? Ну, якщо я, то да. Якщо я є, то да. Острів. Острів. Острів? Угу. Там класно? Ну, там і похресник живе. Це Цори. Там класно? Дуже. Чому? Що там класно? Вже по назві там класно. Це Цорки. Там вже по назві класно. Під яку пісню наречені буде танцювати свій перший весільний танець? Деспасіто. Точно.
3-4 співаємо. І 3-4. Деспасіто. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ні-то. Деспасіто. Тільки не підзідзя. Люба пісня, тільки не дзідзя. Вірка Сердючка. Пісня? Черевички там щось. Деспасіто. 3-4 співаємо Деспасіто. 3-4. Деспасіто. Опа, Гангам стайл. Оп, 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 оп. Що must go on? Та тут Вінник і тільки. Вінник, яка пісня Вінника, ні? Так, так. Деспасіто. 3-4. Деспасіто. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Тишину і спокій. Аналогічно, так. Що будуть вони казати? Боже, нарешті ми це все закінчили. Можна тепер спокійно поспати, чистим. Ділити з враженнями? Обманювати. Не знаю. Нічого, будемо мовчати. Полегшення і... полегшення. Ура, я закінчила! Поломані кістки, синяки, відтік, ну і таке інше. Дуже щасливі, п'ють. І радіють. Скажіть, будь ласка, цікаве та оригінальне привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я вам! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко!